Наполеглива підготовка, запеклі спаринги та спортивні емоції. У Хмельницькому відбувся дитячий кубок області з рукопашного бою. Цьогоріч акцент зробили на патріотичному вихованні. Ми вже конкретно акцентуємо увагу на патріотичне виховання за того, щоб юні захисники вітчизни, юні захисники України, щоб могли справитися з будь-якою агресією з зовнішньої сторони. Такі турніри не новинка, а радше гарна традиція. Щороку їх приурочують до Міжнародного дня захисту дітей. Адже вважають, майбутнього патріота виховати можна тільки з маличку. Сьогодні, як ніколи, нашій державі потрібно саме патріотично налаштовані, фізично загартовані особистості, які вміють ставити цілі і їх досягати. Хотів би подякувати Ігорю Миколаївичу, його команді за цілісність, непохитність і вміння організовувати діточок щодо постановки цілей і виховання майбутніх наших патріотів України. Загалом на турнір прибули учасники з Житомирської, Хмельницької та Вінницької областей. Це 9 бійцівських клубів та близько 200 спортсменів. З них 20 дівчаток. Одна з таких – Ліза Осідлевич. Вона рішуче налаштована на перемогу. Я хочу отримати перемогу, це звичайно. І в мене буде багато досвіду, багато вражень, емоцій. Хочу перемоги, тому що всі це хочуть. А ось для Даніїла перемога не головне. Каже, основне не медалі чи нагороди, а участь у змаганнях. Я візьму з цих змагань багато чого нового. У мене багато нових супротивників. Постараюсь зробити все можливе, щоб досягти якогось етапу. І щоб, як сказав мій батько, головне медалі чи перше місце, головне брати участь. На сьогодні – діти, а на завтра – професійні воїни та полісмени. На це сподіваються організатори, адже їх вихованці у змозі постояти не лише за себе, а й за рідну землю. Тетяна Кукуріка, Євгеній Шангін. Новини телеканал «Ексклюзив».